Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як я вже раніше згадував, все-таки настав час огляд всіх фруктів Таїланду. Для цього я приїхав на такий ринок, який називається Раканакторн. Надіюсь, я вимовив його вірно. Тож, план такий. Ми спочатку йдемо оглянемо сам ринок, потім я накуплю велику кучу фруктів і будемо робити дегустацію цих фруктів. Ось так виглядає цей ринок. До речі, треба бути також обережним, тому що тут їздять мопеди, скутери. Одразу нас зустрічає велика кількість ананасів. Тут і готових фруктів, порізаних, мається на увазі почищених. Тут маємо клубніку, помелу. Це невідомо, що будемо зараз все питатися, взнавати, що це є за фрукти. Це, я так зрозумів, тайське яблуко, ось таке воно дивне. Дракон фрукти по 42 бати, це, до речі, досить дешева ціна порівняно з тим, що ми купляли. Так, тут маємо ось джекфрут. Джекфрут, так щоб розуміли, він виглядає ось такий. Ось такий великий гігантський фрукт. А ось це він вже є, власне, почищений. 20 бат коштує оця порція. Також це візьмемо. Але зараз в плані просто зняти, показати, як виглядає сам ринок, бо тому що мені будуть потрібні руки, щоб ті фрукти в чому якось снести. Також є кавуни. Кавуни є кольорові, різні, червоні, ось є жовтий кавун. Так, тут продають дуріан. Я не знаю, я вже один раз пробував дуріан, але я говорив собі, що я дам йому ще один шанс. Ну, побачимо. Теж непонятні якісь фрукти. Так, тут дуріан вже є почищений, також кавун, драгонфрукти. Оці маленькі бананики теж досить смачні. І звичайні великі. А є і ці маленькі. Ну, маленькі мені чомусь подобається більше, таке враження, що в них більше концентрат самого банана всередині. Це якесь яйце дракона. Не знаю, що це таке є, потім спитаємось. Також маємо тут велику кількість манго. О, ви тільки погляньте, скільки тут джекфрутів. Це просто капець, які вони великанські. Їх тут так багато. До речі, кокоси тут одні з самих дешевих, що я бачив, 25-30 бат, це є досить дешева ціна за кокос. Ось тут маємо мангостіни. Це є дуже цікавий, дуже хороший фрукт, і теж обов'язково візьмемо. Також тут ось, дивіться, цілий прилавок з дуріанами є. Не знаю, я думаю, що я вставлю відео як давніше, ще минулого року, як я пробував дуріан і свою першу реакцію на нього. Але знову ж таки, я там не брав цілий, я його брав такий вже розрізаний, як от зараз покажу ось тут. Ось от в таких кусочках, як він продається, отакий я брав. І я думаю, що із-за того, що він був відкритий, він, в принципі, не був смачний. Через що я хотів дати йому ще один шанс і купити цілий. Тож, давайте так, по цих кадрах, я думаю, ви зрозуміли, як виглядає сам ринок. Я зараз накуплю цих всіх фруктів, а після чого зробимо огляд на них. Тож, я вже дістався додому. Я накупив велику кількість фруктів. Зараз спробуємо розібратися, які вони на смак і що це за фрукти. Ось це все, що я накупив на ринку. Як дещо ще є складено, а деякі фрукти я вже підготував, порозрізував, почистив, щоб зразу не затрачувати з цим час. Тож, так, щоб орієнтувалися по ціні, оце все, що є на цьому столі, воно обійшлося 10 євро. Тобто орієнтовно 10 євро оці всі фрукти, що зараз ви бачите на столі. Фантастична ціна. Тож, давайте розпочнемо з того, що знаходиться поблизу до мене, найближче.
Так, у мене тут в цій тарілці знаходиться драконний фрукт Пітахая. Також тут є маленький бейбі ананас, а також є така диковинка, як цукрове яблуко. Тож, давайте це попробуємо. Деякі фрукти я вже пробував, само собою, деякі буду пробувати зараз в перший раз. Наприклад, от цукрове яблуко я ще ніколи в житті не їв. Велика ймовірність, що велику кількість фруктів навіть я, може, неправильно почистив, можливо, неправильно буду їсти. Я не знаю, тому що теж я це пробую все в перший раз. У будь-якому випадку, якщо маєте якісь підказки, залиште мені їх в коментарях. Буде цікаво почитати. Ну а ми пробуємо драконій фрукт. Це є плід кактусових. Для мене він... Я не можу сказати, що він і не солодкий, він якийсь такий ніякий. Він має таку кислинку, має ці сімечки. Це знаєте як... Він ледь-ледь солодкуватий. І я думаю, він просто знайде своїх шанувальників цього фрукту. Цей фрукт. Але я не можу сказати, що я однозначно великий шанувальник драгонфрукта. Вони є різні, вони бувають і червоні всередині. Я цей раз теж хотів взяти червоний, що був всередині. На ринку вроді як попросив, але вони всі на ринку слабо спілкуються англійською. І ти вроді питаєш закладні речі, червоний там, типу, чи він red inside, типу, два слова говориш, а вони тобі yes, і ти такий, добре, окей, купляєш. Ну, але сказали, що буде червоний, як правило, і білий. До чого я це вів? Червоний всередині, він є солодший. Я не знаю, ну, мені, по крайній мірі. А ми йдемо далі. Ананас. Бейбі ананасики. Це є окрема штука таких це є зовсім інша історія, чим великі ананаси. Не знаю, вони мені набагато солодші. Мабуть, я б мав взяти якийсь ніж, щоб це відрізати, але добре, прям так вкусно. Якщо наші звичайні ананаси, до яких ми привикли, вони мають такий приторний, потім такий післясмак щиплавий, то цей просто надзвичайно солодкий фрукт. Він супер солодкий, все, що можу сказати. Бейбі ананас. Один з найсолодших фруктів, як по мені. Так. До речі, я не буду їсти відразу все, тому що я це все не з'їм, я хочу попробувати все, що я тут маю. Так, а ми переходимо до цукрового яблука. Я не знаю, чому це назвали цукрове яблуко. Коротше, дуже сильно віддає хвоєю, нічого солодкого в ньому нема. Такий чуть-чуть хвойнуватий і гіркуватий смак. Лише один раз попробувати, в принципі, мабуть, щоб поняти, що це за смак можна, але однозначно я, мабуть, більше цього купляти не буду. Добре, це відкладаємо і йдемо далі. Однозначний фаворит всіх туристів – манго. Ой, ладно, так. Тож манго. Манго є супер солодкий, супер спілий, і я вважаю, що це, коли ви приїжджаєте в Таїланд, є обов'язок кожного туриста, який любить манго, просто ним обістися. Тому що тут він дуже має дешеву ціну порівняно з Європою, і він є дійсно спілий і смачний. Так. Йдемо далі. Папая. Папая. Я залишу свою величку.
Який би він спілий не був, мені він завжди смакує як кабачок. Я не знаю чому. От. Сочний, спілий. Треба з'їсти його сьогодні, якщо сьогодні не з'їш, то вже завтра може починати портитись. Але я все одно не можу сказати, що він є там якийсь солодкий. Це є ледь солодкуватий кабачковий смак. Таке враження, як у мені. Купити, попробувати варто, а потім зрозумієте, ваш, не ваш фрукт. Йдемо далі. Я, до речі, не буду дуже довго затримуватися про кожен фрукт, тому що воно дуже сильно розтягнеться, це відео. А так, по чуть-чуть про кожен попробуємо розказати, я думаю, цього буде достатньо. Ось цей фрукт. Цей запах. Джекфрут. Цей джекфрут зараз перед вами. Він має дуже сильний запах, цей фрукт. Тобто він ні з чим його не перепутаєш. Він має такий хороший, солодкий запах. Я вже показував на ринку, який загалом цей фрукт є великий. Він може досягати величезних розмірів, більше 20 кг, такий цей фрукт. І тому ви, якщо купите, то купите його, є зміст купляти ж такий порційований, як я купляв. Він дуже солодкий. Цей смак ні на що не похожий. В плані я не можу його порівняти до манго, бо це навіть близько не смак манго. До речі, всередині є велика кісточка. Інша назва цього фрукту називається він хлібне дерево. Я дуже люблю цей фрукт. Для мене він один з таких найліпших в Таїланді, тому що він поживний, він смачний. І ти коли його їш, ти реально наїдаєшся. Він такий досить, я не знаю, чи це вірно сказати до фрукта м'ясистий, але він такий плотний. Однозначно рекомендується попробувати. Мабуть, завершимо цією стороною. А потім вже перейдемо до того, що залишилося в цій стороні. І так, тут у мене є гуава. І ще якийсь один непонятний місцевий фрукт. Я не знаю, зараз ще раз уточню, що це таке є, пошукаю. Ну, почнемо з гуави. Виглядає це якось таке яблуко. А на смак кислинка від яблука. То в районі шкурки десь. Не солодкий. Я не знаю, може це вже із-за того, що я інші фрукти напробувався, я теж відчуваю чуть-чуть такої хвої. Таке, знаєте, як недозріле яблуко, але не кисле. Дуже такий не зовсім сильно виражений смак в нього. Тож, а ми продовжуємо, і наступний фрукт, який я маю на тарілці, це є саподіла. Це ось цей фрукт думав мати цукрове яблучко. Він прям розтає в роті, він дуже-дуже солодкий.
Саподіла. Так. В принципі, його можна прямо так ложечкою вибрати з-під цієї шкірки. Це чимось похоже на хурму. Ну не зовсім хурма, а ще солодша. Це дуже цікавий фрукт, так що саподілу теж можете скуштувати. Ну, а ми переходимо далі. Так. Я би взяв от маленькі міні-бананіки. Не прям дуже маленькі. Вони існують різні, але цей реально, ну, типу, менше пальця. Ну, будь після саподіла він мені дуже такий несолодкий, як звичайний банан. Ну, колись я пробував перед тим просто чисто такі малі банани, то оці менші банани мені сподобалися більше, ніж великі, тому що вони мали більше такий банановий смак, прям концентрат банану мали в собі. Так, йдемо далі. Цю екзотичну тарілку лишимо на кінець. Я тут ще маю. Мені здається, я просто побачив, як ще хтось купляє такий фрукт на ринку. Ще один мужчина купляв, він каже: о, я вам рекомендую, дуже хороша штука, попробуйте. І я не знав, що це таке є, я теж купив. І в кінцевому результаті воно мені дуже подібне на гуаву. Я вже мав одну гуаву і вже пробував, а це таке враження, як воно маринувалося в якомусь соці. Я може помиляюся, але типу, чому воно таке зелене, салатове, я не в курсі. Зараз спробуємо. Mm. 90% дам то, що це дійсно гуава. Просто таке враження, вона підсолоджена. Йдемо далі. Зараз маю на пробу розове яблуко або чомпу, його називають тайці. Буду пробувати його. Дуже соковите. Знаєте, яке на смак? Воно містить в собі дуже велику кількість води. І воно прям таке сочне-сочне. Воно не є супер солодке, воно як... Це типу як яблуко, просто з великою кількістю концентрату вологісті в собі. І воно не дуже солодке, воно таке не має сильно виражений смак, але дуже приємний фрукт. Це мені прям сподобалось. Тепер переходимо до маракуї. Знаєте, оце в дитинстві, як були оці підкрашені жувачки або мультивітаміновий сочок, оце реально, оце швидше за все, мені запах мультивітамінного соку, це є запах маракуї. Ось так він виглядає всередині. Який нюанс треба знати про нього? Ви коли прийдете на ринок, вам обов'язково треба вибирати, щоб вони були такі, щоб шкарлупа була така полупана, стара, таке враження, якби вже от вона реально стара. А якщо ви виберете просто гладку глянцеву, то тоді, по ідеї, маракуя буде кисла. Я перший раз, коли не знав, теж взяв, типу вибрав, яка гарніша, а насправді їй треба вибирати, чим вона найменш гарніша, тим, по ідеї, вона має бути найсмачніша. Йдемо пробувати. Отак беремо ложечку і цю всю середину вибираємо. Ось скільки соку.
По моєму виразу обличчя, мабуть, видно, яке воно на смак. От на цей раз вроді вибирав, так як я вам кажу, не така кисла, як було перша, що я пробував раніше. Ну, воно все одно кисло. Коротше, обманчивий той фрукт, запах має дуже солодкий, а на смак кислий. Ну і саме цікаве на остаток, в мене тут є раз, два, три, 4, 5 різних видів фруктів. Вони всі екзотичні, ви в нас не зустрінете в наших регіонах. Тож я навіть не знаю, з чого почнемо. Давайте почнемо з мангостіна. Ось це такий фрукт. Вроді хтось говорив, щоб його почистити, треба отак надавити. О. І потім... Ага, я, мабуть, з іншої сторони надавив. І всередині в нього є ось такі часнички. Я, мабуть, не дуже добре це зробив, бо можна було це зробити ліпше. Ладно. Так ось, пробуємо. Це 100% один з моїх самих любимих фруктів, які взагалі існують, після того, як я його попробував. Він дуже солодкий. Він має нотку кислинки. Будьте обережні, бо є там велика кількість часничків всередині, і в одній із них обов'язково буде кісточка. Тож, будьте обережні з цим. Мангостін. Мабуть, це мій один з топ-3 фруктів в Таїланді. Ну що, йдемо далі? Так, що це в нас є? Лонган. Я вже маю його так відлущений, скажімо так. Він росте тут на таких як гронах, гілках, як виноград, ми можемо бачити. У нас, але це зовсім до винограду немає нічого спільного. Ось така в нього тверда шкурка, теж її так натискаємо, розбираємо, і всередині ось такий плід. Желеподібний. Дуже солодкий. Мабуть, чимось похожий на лічі. До речі, лічі я не знайшов. Будь я погано шукав, але в принципі зараз і не є сезон на лічі. Тож, на жаль, на огляді лічі я не маю. Це досить цікавий фрукт. Такий, знаєте, як... Мабуть, дітям сподобається дуже сильно, тому що він такий желеподібний, солодкий. Всередині також є кісточка. Добре, йдемо далі. Плід бобових. Називається тамаринт. Не знаю. Щось я засильно його здавив. Я теж думав, що як і всі остальні, треба його просто здавити. Ми коли його роздавлюємо, всередині ось така от непонятна. Нам таке враження якась жижа, не жижа. Подивимось, що це таке є. Я можу признатися, це не виглядає з'їдобно. Якесь воно таке сухе, ціла куча гілок. Я ще до зараз цього не пробував ніколи. Пахне? Хотів сказати спочатку какао, але ні. Щось таке, як фінік. Ладно, давайте ще одне відкрию. Може це просто погано попалось. О, ця менш сухіша, це прям якась така. От, оця жирненька, прикольна. Зараз попробуємо. Ну все, я поняв. Воно мені чимось нагадує.
Всередині є кісточки. Ну, на смак таке, як фінік. Хоча відноситься до сімейства бобових. А ще містить в собі нотку кислинки. Маленьку, але має. Не можу сказати, що це прям таке, що супер круте, як по мені. Один раз попробувати можна. У нас на огляді залишилося ще два фрукти. Вони такі, мабуть, найбільш екзотичні. Один з них ось такий непонятний волохатий їжачок. Називається він рамбутан. І по ідеї відкривається він так само, як і попередній мангостін або лонган надавлюванням. Так. Ага. Надавили. Ось він тут тріснув. І відкриваємо. Відкриваємо. А всередині в нас є дещо таке подібне, як було в лонгані. Така, скажімо, желеподібна маса. Ось такий плід всередині. Скажу так, мені це більше сподобалось, ніж лонган, тому що те більше самої м'якоті. Ну він просто всередині аж такий величезний плід. Як по мені, це його одна основна перевага над... Тут лише є плід, а ось це і лонган. Тобто сам плід більше, ніж сам лонган. А приблизно по смаку подібне. Нюанс. Всередині є кісточка, також про яку я не знав. Секунду. А як я тоді з'їв попередній? Ну і на відміну від лонгана, тут ця кісточка, вона досить якось погано вибирається. Якщо саму кісточку я вибрав, то всередині на плоді от вона лишилася отака ж це шкарлупка, якщо можна так сказати. Я не знаю, це можна їсти чи не можна, але відбирається воно прям дуже зле. Нюанс. Давайте ще одну для тесту. Так, як це? Оп. Ну да, в кожній є кісточка. Тільки виходить, я першу з'їв, що з кісточкою. Ось така кісточка всередині. Все одно залишається така шкарлупка на м'якоті всередині. Вибирається вона досить тяжко звітом, тож я їм з тою шкарлупкою. Непогано, подобається мені цей фрукт. А ми переходимо далі. І наступний у нас зміїний фрукт. Або салат. Дивіться, що зміїний, бачите, в нього така шкарлупка, як шкіра змії. І він такий колючкуватий, гострий. Як його чистити? Я думаю, що... Угу. Я не знаю, чи це правильно, але... Отут зверху є такий хвостик. За цей хвостик його просто відламав, а потім
знімаєш оцю шкарлупку верхню. Коли вже очищений, мені чимось схожий на джекфрут. Ось є джекфрут. Ну, не зовсім, але добре, пробуємо. Це щось дуже дивне на смак. Всередині також є кісточка. Я не знаю, мені здається, цей фрукт. Він якийсь як переспілий. Я попробую ще один раз. Тож, дубль номер 2. Ні, точно такий самий. Смак приторний, гіркуватий. Жується лише. До речі, от вроді якби ми зняли одну оболочку, слідуюча шкірка всередині, вона теж як оболочка. Та їсти там по факту нема чого, бо там ще всередині ось така кісточка. Тож, якось так вийшов огляд на всі фрукти в Таїланді, які тут є. Для мене особисто топ-1, мабуть, це є мангостін, топ-2 це є, мабуть, джекфрут, і топ-3 я, мабуть, би надав би перевагу манго. Якщо б я міг вибрати все, окрім манго, то, мабуть, тоді в тому випадку я би вибрав рамбутан. До речі, на рахунок дуріану. У мене з дуріаном є свої особисті відносини, я вже пробував його минулий рік, і я, мабуть, вставлю це відео, як цей дуріан я пробував, яка була моя реакція. Перше, воно може бути трошки по-інакшому записано, бо це було ще давним-давно, і зйомка була на мобільний телефон. От. Але я, мабуть, добавлю, щоб ви бачили реакцію на цей фрукт. А так як дуріан специфічний фрукт, який ми чули, що він специфічний, щоб він нам не пахнув в нашому номері, в нашому готелі, ми його попробуємо тут, де ми його купили. Я не знаю, я перший раз це буду відкривати, я не знаю, який воно на смак, я сподіваюся, мене зараз не стушнить на камеру. От. Це капець. Типа, в здоровому густі ця людина би не мала брати до губи. Ну, типа, серйозно. Я не знаю, як це їсти. Воно має такий... Фу. О, ні. Кричиш? Воно як каша. Короче, чекай. Я не знаю, як це взяти, воно розвалюється. Я не можу з'їсти, я не знаю. Короче, це пюре. До речі, треба запити, це є першим. Коротше, це є пюре, якесь непонятне, розсипчате. Якесь воно не очень, я не знаю, я це спробую. Так, щоб ви розуміли, воно таке от. Головне, коротше, це не нюхати, я не знаю, я ще раз попробую це вкусити. Я мушу спробувати ще раз це вкусити, лише заради того на камеру, от серйозно. О, ні. Я попробував? Так.
закрутили. Треба запити. Серйозно, одна серветка? Так. Не знаю, чи воно поможе на руки. Зразу дезінфекція. Коротше, я зрозумів, це не моє, я це не буду. Дякую, я попробував. Той, хто говорить, що це смачно, йому смачного. Тож, якщо вам сподобалося дане відео в такому форматі, обов'язково напишіть коментар, поставте лайк. В принципі, я вже буду завершувати даний огляд, і ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!